Неймовірними зусиллями я дякую нашим хлопцям з комунальних служб. Ми маємо тепло і воду, і сподіваюся, що будемо отримувати це і далі. Ми маємо заживлену одну антенну мобільного зв'язку для того, щоб ми мали хоча б якийсь мобільний зв'язок. Це антенна на нашій телевежі «Сестри» на в'їзді в місто. Тому хто хоче дати якесь повідомлення або отримати інформацію, новини, там більш-менш ще працює, хоч і погано, але працює інтернет, можна підійти ближче. І разом з тим біля цієї будівлі є станція зарядки гаджетів, можна зарядити так само, як в макеті, де ми зараз знаходимося, є ця станція від генератора. І ми намагаємось підняти сонячні панелі, щоб від них також можна було заряджати наші мобільні пристрої, щоб мати хоч якусь інформацію. Генеральний директор сказав про те, що тривають ремонтні роботи на лінії, ми відпрацьовуємо також план «Б». Чергова точка прийняття рішення сьогодні після 15-ї години. Якщо не буде відремонтована лінія, будемо розглядати інші варіанти заживлення Чорнобильської АЕС і міста Славутича. Хліб ми не випікаємо через відсутність електроенергії, хоча певні запаси муки вже накопичили, і як тільки з'явиться можливість, ми почнемо його випікати. Дуже активно проговорюється питання гуманітарного коридору, у нас все закінчилось, тим більше зараз в період без електроенергії ми втратили запаси заморожених продуктів, і це ще гірше ситуацію робить, тому працюємо активно для того, щоб з'явився гуманітарний коридор, щоб ми завезли ліки і мінімальні необхідні продукти харчування. Наразі мова про евакуацію людей з Славутича не йде. Йде мова виключно про гуманітарний коридор для завезення продуктів саме сюди. Якщо це вдасться зробити, наступним кроком ми будемо працювати над тим, щоб робити евакуацію людей в більш безпечні зони. Ми розуміємо, що ми в території вогню, щодня чуємо ці постріли, вчора спостерігали багато хто на власні очі, як це відбувається в повітрі. Дуже важко, дуже напружена ситуація. Хочу подякувати всім славутичанам за самоорганізацію, за те, що ви вийшли на вулиці, розвели ці багаття, приготували їжу, ділитесь нею, ділитесь гарячою водою. Ми намагаємось завозити дрова. Сподіваюся, що сьогодні ситуація з електрикою владнається. Якщо ні, ми будемо повторно завозити дрова в наші двори для того, щоб люди могли готувати їжу далі. Але не забувайте, що поряд в нас ліс, і можна самоорганізуватись і принести дрова звідти, бо той запас, який є на твердопаливних котельнях, він дуже малий, вони не працювали останнім часом, вже після початку війни, тому не завозили також собі дрова. Переконаний, що ми вистоїмо, переможемо і все буде добре. Ще раз дякую за терпіння. Тримаємось, удачі нам.